православні, римокатолицькі та греко-католицькі християни шанують Миколая як великого святого. В Україні та в інших країнах світу цей святець став прообразом міфічної фігури Діда Мороза або Санта-Клауса. Вважається, що святий Миколай опікується воїнами, водіями і подорожуючими, допомагає бідним у скруті, є покровителем дітей. Саме тому свято Миколая в Україні є особливо бажаним для малечі. За традицією, в ніч з 18 на 19 грудня святий Миколай приносить дітям подарунки і кладе їх під подушку. Він щедрий, дарує подарунки дітям, великим і малим. Він дуже любить людей, особливо маленьких діточок, яким дарить подарунки. Святий Миколай, він дуже жив давно, але ми про нього згадуємо і шануємо. Сьогодні на святковій службі на честь Миколая Чудотворця у Кафедральному соборі Сум владика Євлогій звернув увагу мирян на образ святителя, що є прикладом милосердя, співчуття і миру. Після завершення літургії архієпископ зачитав віруючим звернення митрополита Київського Володимира. Довкола вирують політичні пристрасті, а церква молиться про примноження любові і викорінення ненависті та злоби за мир і спокій в країні. У час Різдвяного посту владика закликав віруючих не допускати агресії і насильства, молитися та продовжувати справу святого добрими вчинками. Анастасія Клименко, Артем Лубенець, АТВ.